Отже, радий представити гостя нашої студії, заступник міського голови Антон Трубалов. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Отже, проблема вже справжня бушує реально в Миколаєві. Якщо тільки маршрутчики думали, що можуть вони бастувати, то тепер ще й користувачі їхніми послугами також сьогодні вирішили використовувати електротранспорт або ж свої дві, або ж двоколісні велосипеди. Хтось, можливо, не триколісних. Як вирішувати цю проблему і взагалі чого хочуть маршрутчики? Якої суми конкретно? Тому що в одному інтернет-виданні, наприклад, є інформація про 5 гривень, в іншому про 8. Що насправді є? Якою ситуація? Ну, я, до речі, сьогодні к вам приїхав на самокаті. Отак, друзі, бачите? Підтримуєте акцію? Повністю підтримую. Дуже вдячний всім небайдужим мешканцям, які підтримали цю акцію. Це дуже корисно для того, щоб розуміти, що ми вже єдині, в нас рівень соціальної, скажімо, відповідальності вже такий, що продавити просто тиском звичайним неможливо. Це з одного боку. З іншого боку, бачите, от є конфронтація певна. Тобто люди надають сервіс громадянам, а громадяни недовольні цим сервісом. І замість того, щоб, як завжди це буває, йти на зустріч людям, почути їх, там, сказати, ось вам це не подобається, давайте ми тут краще помоємо, новий транспорт купимо, там, вдягнемо водіїв нормально, там, зробимо нормальну маршрутизацію, щоб людина не чекала на зупинці, не знаю, там, і думала, коли ж приїде там моя маршрутка чи мій автобус. Тому що є проблема в тому, що деякі маршрути, які тобі не потрібні, як завжди, вони йдуть один за одним, по одному там, тому ж самому маршруту, але з різними номерами, а той маршрут, який чекаєш, його немає, немає. Ну, це закон такий, да? Бутерброд завжди падає вниз. Абсолютно. Але ну, воно насправді не смішно, тому що ну, це конфлікт. Конфлікт, який просто, ну, як сказати, неприродній. Не може люди, які надають сервіс, не чути людей, які цей сервіс користуються. Це можливо виключно в одній умові. В умові відсутності конкуренції. Коли бізнес вважає себе монополістом і розуміє, що ну, без нього ніяк і не буде по-іншому. Так, так. Тобто є ж там в нас райони, які повністю дублюються з електротрансами. Людина має вибір або міським транспортом користуватись, або приватним автобусним, автомобільним. Зрештою, не всі райони таку можливість мають. Наприклад, віддалені там Матвіївка, Корениха, у них же ж немає можливості обирати. Тому безумовно, тут треба зважено підходити до будь-якого рішення. Зараз це емоція. Безумовно, це емоція, яку треба виплеснути, треба висказати, чому ми недоволені. Бо, знаєте, постійно відчувати, що ми маємо щось робити в плані того, що от ви маєте підвищити тариф. Всі раз підвищили. Ви маєте там нам зменшити напругу там договора. Ви маєте там нас не контратувати і закривати на щось очі. Це вже в минулому. Ми такі підходи не сприймаємо. Якщо ви хочете, щоб послуга стала дорожче, поясніть, як вона зміниться. Чому от я, як пасажир, маю сплачувати більше? Я розумію всі проблеми. Тобто, мені розказують, там, вдвічі підвищилась заробітна плата, вдвічі підвищилась там напруга податкова, там навантаження, на там підвищились ціни на якісь там матеріали, проте знизилась вартість палива порівняно з попереднім періодом. Я все це розумію. Чому я маю платити більше? Як покращиться сервіс? Розумієте? Якщо міський голова каже, люди, виконуйте договори. Ви виграєте маршрути, виконуєте договори, відноситесь до них з відповідальністю. Так, тому що на тендери всі приходять і розповідають казки, як це все буде добре, а в реалізації потім все гірше. Зовсім по-іншому. Вони приходять, вони підписують договори, вони беруть на себе зобов'язання і вони їх не виконують. Чому? Тому що, ну, що я можу зробити? Не виконуєш договір, я його розірвав. Я розірвав договір, ніхто не заявився на конкурс. Тобто це монополія. І так довго тримати не може. Ми вирішили, що ми будемо мати власний транспорт. Зараз ми спробуємо залучити кредитні кошти для того, щоб придбати новий транспорт. Залучаємо вже куплений транспорт, сучасний, новий, який є у приватних компаній по всій країні, для того, щоб вони надавали його на місто, щоб там якось або публічне приватне партнерство, або через спільне підприємство, щоб місто з бізнесом створили структуру, яка була би керована містом. І таким чином поступово виходити на нормальні умови,
коли є конкуренція між бізнесом і між, ну, в даному случаї буде містом. Угу. Тому що бізнес між собою чомусь не може конкурувати за пасажира. Такі умови були створені. А якщо ми говоримо зараз про дії міста, говоримо про збільшення кількості електротранспорту, можливо так, про збільшення тої кількості смарт-басів, яких називають величезні, які можуть містити величезну кількість пасажирів, чи є вже реальні кроки, тобто вже якісь домовленості, можливо, і коли буде от певний термін, коли ми побачимо якісь результати, що є вже конкуренція, є міський транспорт, і ми можемо обирати між приватниками і міським транспортом? Ну, це два путі. Перший путь – це створення інфраструктури для нового електротранспорту. Тобто ми зараз робимо нову тролейбусну гілку на Миві. Ми будемо в цьому році робити продовження тролейбусної гілки по Богоявленському проспекту. Чого так чекали багато і миколаївці. Так. І таким чином будемо підсилювати і якість, і кількість самого електротранспорту. Зрештою, ми зараз робимо кроки про те, що я казав, щоб мати свій автомобільний транспорт. Це автобуси великого габаритні, там 100 місні, низькопольні, щоб вони були зручні, щоб там були багато людей, їм зручно було переміщатися. Ну, найголовніше, щоб для людей з інвалідністю, наприклад, також була можливість, тому що низькопольні якраз є можливість використовувати їх і людям, які з обмеженими фізичними можливостями. Це та проблема, яка в місті знову ж таки є. Безумовно, для міського голови це принципова позиція, тому що ви знаєте, ці особливі потреби вони можуть виникнути в будь-кого з нас. І від цього ніхто не застрахований. І місто думає про кожного з нас і таким чином підлаштовує інфраструктуру, таким чином, щоб з нами не трапилось, ми відчували себе рівноправними громадянами міста. Тому, безумовно, ця робота ведеться, і пандуси з'являються, і автобуси так само будуть обладнані GPS-навігацією, щоб людина з обмеженою можливістю могла подивитись, де саме буде автобус обладнаний цими пристроями, і не чекаючи, під'їжджала вже далі зручно переміщувалася. І найголовніше, чого чекають усі, це, звичайно ж, коли з'явиться міський транспорт, це з'являться нормальні вже графіки руху, так як і в тролейбусі або трамваї, коли є можливість передчасно розуміти, що там о 15:20 точно він буде, і ти точно зможеш поїхати на такій-то швидкості, за такий-то час можеш дібратися додому. Насправді, це норма життя для багатьох міст України, вже взагалі. України. Європу ми вже не беремо, ми беремо Україну. По країні це вже норма життя для багатьох міст. І Миколаїв не гірше за інші міста, і ми, от коли була зустріч з перевізниками, коли вони вийшли на цей пікет і спробували мовою сили спілкуватися з владою, міський голова чітко заявив: люди, якщо ви не влаштуєте всі свої транспортні засоби GPS-навігаторами, якщо ви не погодитесь на диспетчеризацію, не про 4, не про 3, не про 2 гривні мова йде не буде. Ми це ставили зобов'язання в попередні договори, ви це не виконали. Mm-hmm. І ми не будемо дивитися. До речі, якщо не виконується цей договір, який важіль ви маєте як влада, що можете зробити? Або розірвати контракт, або штрафувати, що тут? На сьогодні ми маємо за законом право виключно розірвати контракт. Вже були такі спроби і чи вже були розірвати? Так, зараз, наприклад, Матвіївка. Дві компанії, великий автобус і маленький. Uh-huh. Рух був таким чином створений, щоб великі автобуси йшли з більшим інтервалом, маленькі з меншим інтервалом. Uh-huh. І за рахунок того, що маленькі їздять частіше і маршрут менше, то там вони мали б співпрацювати, але цього не вийшло, вони не виконують умови. Ми зараз вже розриваємо на цьому ісполкомі ці договори і буде створений новий маршрут. Тому будемо сподіватися, що дійсно громадська активність, яка так яскраво проявляється, все ж таки доведе до того, що Миколаїв стане не гіршим за інші міста в транспорті, так точно. Елементарний приклад, буквально вчора до вечора шукав, кого ще запросити із активістів, хто організовував цей флешмоб, по суті, у соцмережах та й по Миколаїву, Миколаїв без маршруток, але виявилося, Роланд пише, та я й не організовував, я просто долучився до ініціативи. Ще одному активісту пишу, я теж просто долучився. Вже бачите, наскільки самоорганізоване суспільство у нас, що і не знайти, хто був першим. Тому дякую вам за те, що тримаєте на пульсі цю справу, і будемо сподіватися, що в найближчим часом матимемо міський транспорт. Все буде добре.